Здається, таланту досить, аби підкорювати вершини, та без підтримки обдаруванню важко розкритись наповну. Таку допомогу юним спортсменам надав інгулецький комбінат. Відтепер учні 127-ї гімназії тренуватимуться в оновленій спортивній залі. Этот совместный проект по инициативе родительского комитета, педагогического коллектива, поддержан работниками ингулецкого ГОКа, сконцентрировал вместе усилия, мы реализовали такой достаточно нужный объект. В этом зале будут заниматься более 800 детей. Это системный подход ингулецкого ГОКа по реализации таких спортивных детских объектов. Міста перебування підприємств групи «Метінвест» у полі зору компанії. На Інгульці ж відроджується добра традиція шефської підтримки навчальних закладів. Це ремонт освітлення нашої школи, це і надання транспорту. Наші шефи, дробарна фабрика, в тому році нашим обдарованим дітям організували екскурсію до Кривого Рогу. Діти змогли відвідати і кінотеатр, музеї Кривого Рогу. Завдяки інгулецькому комбінату замінили покрівлю, виконали внутрішні роботи, встановили решітки на вікна, облаштували роздягальню. І дорослі, і діти оцінили довгоочікувані зміни. Зал требовал огромного ремонта, больших вложений. Благодарность всем спонсорам, кто вкладывался, кто ремонтировал. Мы спорт уважаем всей семьей, делаем все возможное, чтобы ребенок занимался спортом. Она активно занимается спортом. Тут поменялось, убрали тренажеры и поставили ворота, и разукрасили пол, как в настоящем гандболе. Мне нравится играть и в гандбол, и в этом зале. Колись Інгулець був центром гандбольного життя, а заповзяття юних гімназистів вселяє надію, що забутий спорт знов засяє усіма гранями.